фестиваль болота. Пепа та її сім'я у своєму маленькому наметі на дитячому фестивалі. Цілу ніч ішов дощ, і майданчик перетворився на болото. Як там назовні, тату Свин? Є болото? Трошечки болота є. Ой, нічого собі. Ого! Тут скрізь болото. Так, і тут пишуть, що на фестивалі буває трохи болотисто. Трохи болотисто? Та я в житті не бачила такого болота. Прекрасно! Так, а попереду у нас цілий день на фестивалі. На дитячому фестивалі дуже багато веселих розваг і видовищ. Почнемо з будівництва пісочних замків. Ура! Пісочні замки! Це зона пісочних замків. Зараз побудуємо пісочні замки. Ура! Можливо, ви помітили, що був дощ. Тому замки побудуємо не з піску. Це будуть замки з болота. Ура! Спершу наповніть відерця болотом. Переверніть відерця. Постукайте. Підніміть відерця. Замок з болота. Гарні замки з болота. Замки з болота найкращі. Ви молодець, пані кролице. Як це ви додумалися, що замки можна робити з болота? Просто. Дощ іде щороку, тож ми їх щороку будуємо. Що ми хочемо робити далі? Ми підемо малювати картинки. Ура! Це художній намет. Сьогодні ви намалюєте картини, але замість фарб буде болото. У нас багато коричневого і зелененького. Уранці я знайшла навіть трохи синього. Що ж можна намалювати грязюкою? Знаю! Брудну калюжу! Діти малюють болотяні картини. Татку, що ми робимо далі? Найцікавіше! Дізнайся все про бетон в доісторичні часи. Боюся, це буде нуднувато. Це зона історії бетону. Ану, хто хоче послухати про бетон? Переконали, у зв'язку з нинішньою болотяною ситуацією у мене є краща ідея. Хто хоче пострибати в калюжах? Я! Найбільше в сенькому світі! Я люблю стрибати і хлюпатися у брудних калюжах! І якщо ми стрибатимемо у калюжах... Треба взути чобітки! Правильно! Ви готові? Да! Тоді стриб! О, моя черга! Тато Свин забризкав усіх болотом. Хоч я сам це кажу, але це був хороший стрибок. Молодець, тату Свин, але вже годі болота на один день. Так, далі у нас танці. О, добре, я люблю танці. Танці в болоті. Чудово. Ура! Ось мадам Газель зі своєю групою. Усім привіт! Ви готові танцювати? Да! Танці, танці, ту калюжа. Хлюсь, хлюп, хляп, хлюп, хлюсь. Супер хлюп, Вотю, супер хлюп, Воту. Ще раз хлюп, потім хляп, бризки на всі біч летять. Танці, танці у калюжах, хлюсь, хлюп, хляп, хлюп, хлюсь. Це дуже брудний фестиваль. Пепі подобається фестиваль болота. Усім подобається фестиваль болота. Металошукач дідуся Свина. Пепа і Джордж йдуть у гості до дідуся і бабусі. Бабусю Свинко, дідусю Свин. Вітаю, мої малята. Що це в тебе там таке, Джордж? Робот. Це робот на ім'я пан Робот. Показати вам, як він працює. Будь ласочка. Пан Робот уміє ходити самотужки, якщо скористатися цим. Це називається ключ. Оу,
Запихаєте у нього ключ ось сюди і крутите. Я вражений. О, зупинився. Висока трава заважає йому ходити. Покосиш траву, дідусю Свин? Так, може пізніше. Давайте ще разочок. О, а де ключ? Напевно, він випав із пана робота при ходьбі. Не переживай, Джордж, ми його зараз знайдемо. Правда, дідусю? Так, у мене є штучка, яка знаходить загублені ключі у високій траві. Але де вона? Газонокосарка прямо перед тобою, дідусю Свин. Але я шукаю не газонокосарку, я шукаю оце. Це мій металошукач. Металошукачами можна знайти загублені ключі. Ой, його нема в коробці. То металошукач також загубився? Боюсь, що так і є. От лихо. Вибач, Джордж, твій ключ пропав навіки. Хто це приїхав? Усім вітання. Вітаємо, пане Лис. Що вам продати сьогодні? Ліхтар на сонячні батареї, дерев'яну сковороду, електричного гнома. Сьогодні нічого, дякую, пане Лис. Хіба що маєте металошукач? Металошукач? Чому ж ви одразу не сказали? А вже ж у мене є металошукач. Дивина! Точнісінько, як мій старий. У нього три настройки. Пошук речей, хороший пошук речей і дуже хороший пошук речей. Прекрасно. Те, що треба. Тепер ми знайдемо загублений ключ. Ура! А як цей металошукач працює, дідусь? Зараз покажу. Уявіть, що я загубив цю монетку. Я вмикаю металошукач, ніжно воджу ним туди-сюди, шукаю монету тут, шукаю монету там. Але ж, дідусю, ти поклав її сюди. Знаю, Пеппо, я тільки вдаю, що шукаю монету. То вдай, що шукаєш монету тут. Тут, кажеш? Ага, я щось знайшов, це монета. Так, дідусю, та, яку ти сюди поклав. Так, Пеппо, саме так знаходять речі металошукачем. А можна мені? А вже ж, пошукай загублений ключ. Тут, там, тут. Ми щось знайшли. Ні, це цвях. О. На пошуки. Тут, там, тут є ще щось. Ложка? Чому вона тут? Це весело. Ключ, ключ. Джордж хоче знайти ключ. О, що це, дідусю? А це вже ключ. Ура! Тепер можна завести пана робота. Ні. Джордж боїться знову загубити ключ. Не переживай, Джордж. Якщо ключ знов загубиться, ми й знайдемо його моїм новим металошукачем. О! Ти знайшов щось дуже велике. Це твій старий металошукач, дідусю Свин. Увесь цей час він ховався у траві. Прекрасно. Тепер у мене два металошукачі. Якщо один загубиться, я знайду його другий. А якщо вони загубляться обидва? Тоді я скошу траву. Дрібно світ. Мама і тато Свини везуть Пеппу, Джорджа та овечку Сьюзі у дрібносвіт. Тату, а що таке дрібносвіт? Це світ такий, як справжній, Пеппо, але дуже дрібний. Там цікаво і пізнавально. Справжній світ? І там живуть справжні дрібні люди? Ні, це все уявно. Якщо там усе крихітне і дрібне, то ми будемо велетні. І ми отак привіт, дрібні пупсики. А вони отак, а, велетні. Скоріше б туди приїхати. Стоп! Що сталося, пане Бик? Нічого не сталося, мамо Свинко. Ми просто довбаємо дорогу. Це надовго? Це триватиме стільки, скільки буде треба. Але ж ми якраз їдемо у дрібносвіт.
Ого, я люблю дрібносвіт. Там усе таке дрібне і пізнавальне. Це важливо. Проїжджайте. Дякуємо, пане Бик. Дякуємо. Стоп! Їх ви пропустили. Вони їдуть у дрібносвіт. Це важливо. Просимо у дрібносвіт, у якому все дуже дрібненьке і дуже пізнавальне. Помилуйтесь найславетнішими місцями світу. Ого! Це точні копії справжніх славетних будівель, просто трохи менші. Оце Біг Бен, а зразу за ним Ейфелева вежа, точнісінько як у житті. А це піраміди, Сіднейська опера, Статуя Свободи і Кремль. Але в житті ці славетні будівлі на одній вулиці не стоять. Не стоять? Щодня дізнаюся щось нове. О, подивіться! Це парк водних розваг. Вау, які дрібненькі човники! Є навіть дрібненька пані Кролиця. Човни, човни, човни на прокат. Так, це одна з моїх багатьох робіт. Це схоже на піратський острів. А ось і самі пірати. Що це таке? Динозавка. Це наш світ динозаврів. Ого! Такий вигляд мала планета давно, як не було машин і будинків. Це ящір тиранозавр. А он той зветься трицератопс. Цей травоїдний, а тиранозавр хижак. Дивіться, вони розігрують сценку, як це було колись. Неймовірно, видовище таке самісіньке, як було мільйони років тому. Окрім поїзда. По вагонах. Це знову ви, пані Кролице. Ви машиніст поїзда. Уперед на всіх парах. Куди ми підемо тепер? У дрібний сучасний світ. Трах-тарах, трах-тарах, чимо на всіх парах. Чухи-пух, чухи-пух, веселий у нас дух. Тут так, як там, де ми живемо, Пепо. Так, тут будинки, машини, гірки і дерева. І поїзди, літаки, човни. Тут усі працюють цілодобово, без зупинок. Стоп! О, поламалося. Ні, що ти, он, глянь. Стоп! Це дрібненький пан Бик довбає дорогу, погляньте. Таке саме було, як ми їхали сюди. Дрібносвіт точнісінько такий, як справжній, до найдрібнішої деталі. Ми довбаємо дорогу. Як було раніше. Овечка Сьюзі прийшла погратися до Пепи. Привіт, Сьюзі. Привіт, Пепо. Я хочу тобі дещо показати. Дивися. Що це? Фотографія. Як думаєш, хто це? А, це маленька овечка. Це я. Але ж ти не маленька. Це стара фотографія, коли я була малям. Сьюзі, це маячня. Раніше, Пепо, ти теж була такою маленькою. Ні, не була. Ні, була. Спитай у мами. Мама-свинка працює за комп'ютером. Мамо! Що, Пепо? Сьюзі каже дурниці. Ні, неправда. Вона сказала, що колись раніше я була малесенькою. Так, була, Пепо. Подивися, ось є тодішні фотографії. Як думаєш, хто це? Це малюк Олександр. Малюк Олександр – кузен Пепи. Ні, це ти в дитинстві. Маленька Пепа. Чую, тут у вас весело. Поглянь, тату, на цій фотографії я зовсім маленька. Я добре її пам'ятаю. Ми сфотографували тебе першого дня у цьому домі.
Як це так? Ми переїхали в цей будинок, коли ти була маленькою. Ми привезли всі наші речі на даху машини. Мама почепила кілька фотографій. Тато свин прикріпив полицю. А дідусь свин облаштував чудовий квітник. А де ж подівся цей дідусів квітник? Про нього дбав тато свин. А тутешній ґрунт непридатний для квітів. Та й вам ніде було гратися. Ви зі С'юзі любили гратися на подвір'ї. С'юзі тоді вже була моєю подружкою. Так, ви зі С'юзі завжди були найкращими подружками. А ми зі С'юзі тоді теж любили стрибати в брудних калюжах. Ні, Пепо, ви були маленькі, навіть ходити не вміли. А що ми робили? Ви плакали, відригували та сміялися. Ми були крихітними. Крихітка С'юзі. Крихітка Пепа. Гу-гу-га-га, гу-гу-га-га. Невдовзі ви навчилися ходити. А де ж був Джордж? Він був малюком у моєму животику. Так, ти був у моєму животику. Тату, в тебе такий великий живіт? Там що, теж сидить малюк? Ні, Пепо. Мій живіт – суцільні м'язи. А потім Джордж народився. Га-га-га-га. І бабуся з дідусем подарували йому особливий подарунок. Вгадаєте, що то було? Динозавр! Правильно. А ви зі С'юзі бігали та стрибали довкола. Одного разу ти побачила дещо дивовижне. Брудна калюжа. Пепо, коли стрибаєш у брудній калюжі, потрібно взувати чоботи. Ти любила стрибати у брудних калюжах. І зараз люблю. Зробімо нову фотографію. Пепа любить стрибати у брудних калюжах. Пепа завжди любила стрибати у брудних калюжах. Ставок з рибками. Пепа та її сім'я їдуть на прогулянку. Ми побачимо ставок, у якому плавають рибки. Класно. Я любив цей ставок у дитинстві. Приїхали. А де ж ставок? Він у лісі. Ми підемо туди пішки. І заблукаємо, як зазвичай. Хо-хо, ні. Адже я був тут ще малим поросятком. Та це ж було казна скільки років тому. Так, давним-давно. Дякую, Пепо. Давним-давно ми розпочинали прогулянку зі стежини. Ага, оцієї. Звідки ти знаєш? Тут ростуть жовті квіточки, такі, як раніше. Усе в світі змінюється, тату свин. Хо-хо, але не аж так сильно. Далі ходімо повз маленькі дерева до великого дерева. Я думаю, що маленькі дерева виросли. Так, тепер усі дерева великі. То як нам знайти саме те велике дерево? Ой! Зазвичай, це я наштовхуюсь на дерева. Мама свинка знайшла велике дерево. Молодчина, мамо. Я знав, що воно досі тут. Тепер ходімо сюди. Тату, а коли ми вже побачимо твій ставок? Зовсім скоро. Я вже трішечки зголодніла. Не хвилюйся, тут є кав'ярня. Чудово, я не відмовлюся від кави. А можна нам з Джорджем морозива? Звичайно, кожен отримає морозиво. Кав'ярня мусить бути десь тут. Ой. Де ж кав'ярня? За цією купою старих дощок? Ця стара купа дощок колись була кав'ярнею. Ой. Тут явно вже не продають ніякого морозива. Добрий день. Чого бажаєте? Ой.
Горнятко кави і 3 ріжки морозива, будь ласка. Прошу. Дякую. Смакота. А тепер на рибний ставок. За мною. Туди краще не йдіть, бо натрапити на великий ожинник. Ага, це найкоротший шлях. Я його пам'ятаю з дитинства. Ні, якщо хочете до ставка, треба йти тією стежиною. А я хочу піти навпростець. Добре. Хто хоче йти через великий ожинник? Я. А хто хоче йти стежиною? Я! Мерщина в випередки! Я прийду першим. Щасти! Сподіваюся, ставок досі там є. Так, усе навколо не таке, як пам'ятає тато. Що це? Думаю, це ставок. Джордж, порозглядаймо рибок. Ой, тато казав, що рибки малі, а вони величезні. Тато був тут дуже давно. Маленькі рибки встигли вирости. Як таткове пузо. Ой, а де ж тато? О, певно заблукав. Я зателефоную. Татків телефон дзвонить у тих кущах. Алло, пан Свин слухає. Це наш тато. О, привіт. Я застряг. Привіт, татку. Тримайся, ми тебе витягнемо. Раз, два, три. Тягніть. Ой, наш татко ожиновий кущ. А, ось де ставок. А де ж мої рибки? Ого, це велика риба. Дивіться, там щось блищить. Це монетки. У дитинстві ми кидали в ставок монетки і загадували бажання. А можна ми теж кинемо? Звичайно. Я хочу, щоб ставок з рибками лишився тут назавжди. Хо-хо, я теж цього побажав, коли ще був поросятком. І це бажання таки здійснилося. Найбільша у світі брудна калюжа. Пепі і Джорджу пора спати. Такий рясний дощ. Це значить, що завтра можна буде стрибати у калюжах. Чудово! Забагато дощу не буває. Настав ранок. Калюжі! Ой, добрий день, пані качко. Чому ви сюди прийшли? Ого! Дощ спричинив повінь. Наш дім перетворився на острів. Брудні калюжі, я йду до вас. Ой, хто налив сюди стільки води? Як ми привеземо їжу? Татові доведеться плисти до магазину. Приплив дідусь Свин на своєму катері. Ей, на березі! Чудова погода для морської прогулянки! Так. Ми пливемо до магазину. Вам щось привезти? Так, будь ласка, ви можете привезти нам помідорів і спагетті? Помідорів і спагетті! Папуга Поллі повторює все, що говорять. Полі буде у нас списком покупок. Хто розумна папуга? Хто розумна папуга? А можна нам з вами? Усі на борт! Дивіться, це дімовочки Сьюзі! Ми пливемо до магазину. Вам щось треба? Мамо, нам щось треба з магазину. Так, нам потрібна їжа на обід. Так, шоколад, будь ласка. Шоколад! Привіт, Денні. Привіт, Пепо. Я допомагаю своєму дідусеві. Ми рятуємо народ. Чудова погода для цього. Вам щось треба з магазину? Може, газету? І комікси. Газету! Комікси! Дідусю,
А що це стирчить із води? А, підводний човен по бойових позиціях. Агов, там, на борту! Це дід Кріль на своєму підводному човні. Чудовий день для морської прогулянки. Тільки море та небо. Я міг би розповісти вам... Тобі треба щось купити. Так, сиру, будь ласка. Сир! Катер дідуся Свина приплив до магазину. Вітаю, сьогодні дуже тихо. Ви мої перші покупці. Може, це через повінь? Смішно, чи не так? Невеличкий дощик, і всі сидять по домівках. Що вам треба? Список у полі. Хто розумна папуга? Хто розумна папуга? Ой-ой, Полі забула список. На щастя, я пам'ятаю, що кому треба. Сир! Дякую, Пеппо. Ти молодець. Газета і комікс. Дякуємо, Пеппо. Як добре, що Пепа попливла до магазину, а то у нас немає нічого на обід. Ось ваш шоколад. Тепер ми можемо обідати, мамо. Пепа і Джордж повернулися додому. Їм пора спати. Настав ранок. Ой! Вода зійшла, але залишила велику брудну калюжу. Брудна калюжа! Це найбільша брудна калюжа у всьому світі! Паперові літачки. Тато Свин збирається на роботу. Готово? Я взяв усі потрібні папери. Бувайте! Бувай, тату! Можемо щось зробити. Так, що б ви хотіли робити? Динозавр. О, Джордж, ти завжди кажеш динозавр про все. Зробімо літачок. Джордж любить літаки. Ми можемо зробити літачка, що літає? Так, нам тільки потрібен папір. Ми знаємо, де є папір. У кабінеті повно старих паперів. Ось папір. Чудово. Мама свинка зробить паперовий літачок. Згорніть аркуш вдвоє. Загорніть куточки з одного боку. Потім загорніть їх іще раз, щоб утворився носик. Тоді зігніть з обох боків отак. Паперові літачки. Перевірмо, чи вони літають. На старт, увага, зліт. Літачок мами свинки залетів на дерево. Моя черга. Пепин літачок приземлився у горщику. Тепер ти, Джордж. Джорджів літачок робить петлю і приземляється на качений ставок. Зробімо великий літак. Нам знадобиться дуже великий аркуш паперу. Ось великий голубий аркуш. Пепа і Джордж зробили великий голубий літак. Тато Свин! Привіт усім. Ти ж на роботі. Так, але я повернувся, бо забув важливі папери. Тату, ми робимо літачки. Глянь, який великий літачок! Ого, чудовий! Щоб його кинути, потрібен хтось великий і сильний. На старт, увага! Зліт! Великий голубий літачок летить дуже високо і далеко. Він летить усе далі. Бувай, літачок! Хо-хо-хо, бувай! А тепер мені треба знайти мої важливі папери. Ніхто не бачив моїх паперів. Мабуть, я покажу. Чи це не один з важливих паперів? Так, один з них. Це, мабуть, теж твої важливі папери, татку. Так, дякую, Пеппо. Чому ми біля ставка?
А, он воно що. Дякую, пані Качко. Єдиний папір, якого мені не вистачає, великий голубий аркуш. Він великий і голубий? Як той літачок, що ти його кинув далеко-далеко, тату. Ой, Той, з яким ми попрощалися? Так, мабуть, мені варто подзвонити в офіс. Тут розташований офіс тата Свина. Здрастуй, тату Свин. Ти знайшов папери? Я знайшов частину. Нам потрібен тільки великий голубий з кресленням. З цим можуть бути проблеми. Тато закинув його дуже далеко. Закинув далеко? І він усе летів і летів. О, він тут. Щойно приземлився на моєму столі. Що? Яка чудова ідея відправити його сюди у вигляді паперового літака. О, так. Ну, я великий майстер кидати на значну відстань. Дякую, тату Свин. Оскільки креслення вже доставлено, тато Свин може не їхати на роботу. Ох, як приємно. Тату, нам потрібна твоя газета. Навіщо? Робити паперові літочки. Ночівля у Зої. Зараз пізній вечір. Пепа їде на ночівлю до зебри Зої. Привіт, Зоя. Привіт, Пепо. Вітаю в нас удома. Вранці я тебе заберу. На добраніч. Добраніч. Ребека, Сьюзі та Емілі вже тут. Усім привіт. Привіт, Пепо. Це мій ведмедик. Усім привіт. У Зої іграшкова мавпа. В Емілі жабка. Ква. У Сьюзі сова. Угу. А в Ребеки морква. Морквочка. Пан Зебра дивиться телевізор. Отак краще. Та я ж дивився. Ти дивився щось нудне, тату. Татові зебрі вже пора спати. Йому треба рано вставати. Так, добре, мамо зебро. Довго не сидіть. На добраніч. Пепа та її подружки розгортають свої спальні мішки. Маленькі сестрички Зої, Зузу і Заза теж хочуть ночувати з дівчатками. Тут ночують лише великі дівчатка. Вони такі маленькі й милі. Дозволь їм. Добре, але пообіцяйте, що не заснете. Обіцяю. О, піаніно. Я вчуся грати. Слухайте. Зірко, зірко, засвіти. А мені можна? І мені. Зірко, зірко, не галасуйте. Татові зебрі треба спати. Швиденько залазьте у свої спальники. Що будемо робити? Обов'язково треба влаштувати опівнічний бенкет. Точно. А що це таке? Будемо їсти потайки. Я знаю, де їжа, але треба йти дуже тихо. Сьюзі. Пепо, тихо. Мама зебра прокинулася. У нас буде найкращий у світі опівнічний бенкет. Що тут таке? Розбудити тата зебру. Хто з вас знає гарну казочку на ніч? Я. Я. Я почну. Була собі колись одна маленька фея. Пепо, продовжуй ти. Вона жила в лісі. Фея була гарна. І в неї була паличка. Чудово. Тепер ти, Емілі, придумай, що далі. Ну, навіть не знаю. Кажи, що спаде на думку. Аби лиш не було нудно. Добре. Якось фея зустріла великого монстра, і він...
Що тут за шум? От лихо. Діти розбудили пана зебру. Вибач, тату. Це казочка про фею. І страшного монстра. Нам так цікаво, що сталося далі. Що ж, добре. Монстр підняв свої мохнаті лапи. І покрокував уперед великими мохнатими ногами. І заспівав. Зірко, зірко, засвіти, засіяй на всі світи. Своєю пісенькою пан зебра усіх приспав. День народження тата. Сьогодні день народження тата свина. Але він мусить їхати на роботу. Тату, шкода, що ти і сьогодні повинен працювати. Так, але я повернуся якнайшвидше. До вечора! До вечора! Поки наш тато на роботі, ми приготуємо для нього святкові сюрпризи. Спершу спечемо для нього торт. Візьмемо масло, цукру і борошна. Додамо яйце. І головне – шматочки шоколаду. Мама-свинка готує шоколадний торт. Тато-свин його обожнює. Перемішаємо. Мамо, можна я? Так, Пепо. Пепа любить мішати. І Джордж теж хоче. Ну все, Джордж, досить мішати. Отак, торти для тата свина. Ура! Тепер лишилося його спекти. А можна облизати ложку? Так, ти оближи ложку, а Джордж оближе миску. Пепа і Джордж люблять облизувати рештки тіста. А бідний тато все пропустив. Мамо, а можна подзвонити йому на роботу і привітати? Так, це буде чудово. Це офіс, де працює тато свин. Алло, пан Криль слухає. Покличте, будь ласка, тата свина. Пане свин, вас питають щось важливе. Алло, пан свин слухає. Тату, з днем народження! З днем народження! Дякую, Пепо. Не затримуйся, будь ласка. Па-па. Бувай. Вітаємо, пане свин. Спасибі. Доки тата немає, зробімо ще одну річ. Так, святковий сюрприз. Джордж, не забудь, що це секрет. Пепа і Джордж набрали води у відра, а в мами повітряні кульки. Цікаво, який сюрприз вони приготували татові свину. Це тато! Швидше, усі в дім. Тато-свин вертається з роботи. Тату, з днем народження! Дуже вам дякую. Ого, скільки свічок! Це тому, що ти дуже-дуже великий. Треба загасити всі свічки одним дмуханням. Постараюся. Ура! А ось твій подаруночок. Дякую. Чоботи! Прекрасно! Я поміряю. Пепа, Джордж і мама-свинка взули чоботи. А тато-свин взув свій подарунок. Тато знайшов маленьку калюшку. Випробую свої чоботи. Калюшка дещо замала для тата-свина. Потрібна велика калюжа. Ходімо, тут для тебе є дещо інше. О, що це? Особливий святковий сюрприз. Що вони роблять? Ось
ось величезна калюжа. Неймовірно. Хо-хо-хо. Мої чоботи просто ідеальні. Пострибаєте разом зі мною у святковій калюжі. Тато свин обожнює стрибати в калюжах. Усі люблять стрибати в брудних калюжах. Цей день народження найкращий. Вистава. Червона шапочка. Ура! Пепа з друзями готують виставу. У кожного у п'єсі є своя роль, яку треба вивчити. Пепа гратиме червону шапочку. Мама зробила їй костюм. Тато допомагає вчити роль. Отже, Пепа, твої слова. Я червона шапочка. Чудово. Далі. Я йду до своєї бабусі. Я йду до своєї бабусі. Браво, Пепо! Песик Денні гратиме сірого вовка. Мама і дідусь допомагають йому вчити роль. Я страшний сірий вовк. Старайся не сміятися, Денні. Треба бути страшнішим. Спробуй казати отак. Я страшний сірий вовк, і я тебе з'їм. Ясно? Так, вийшло дуже страшно. Поні Педро гратиме мисливця, який рятуватиме Пепу від вовка. Я мисливець. Педро соромиться. Ні. Твої слова, я вижену тебе, страшний сірий вовче. Іди геть, злий вовче. Молодець, Педро. Кроличка Ребекка гратиме бабусю. Які в мене слова? А гляньмо. На початку п'єси вовк замикає тебе у шафі. А наприкінці тебе рятує мисливець. Ти кажеш «дякую». Дякую. Чудово, Ребекко. Усі прийшли подивитися виставу. Пані та панове, ми щасливі представити виставу «Червона шапочка». Спершу привітаємо наших акторів. Увага, увага! Прошу вас заради спокою акторів не фотографувати. Наша п'єса починається. Бабуся вдома. Хто це до неї прийшов? Я страшний сірий вовк. Ти молодець, Денні. От біда. Денні забув свої слова. Бабусю, ану лізь у шафу. Лізь у шафу. Сірий вовк удає, наче він бабуся. Я червона шапочка. Я йду до своєї любої бабусі. Браво, Пеппо! Тату, нас не можна знімати. Ой, пробач, Пеппо. Далі? Я йду до своєї бабусі. Ой, ти не схожий на бабусю. Які великі очі. Які великі зуби. Ти не бабуся. Ти лютий сірий вовк. Рятуйте, рятуйте. Ану гляньте, хто тут, як вчасно. Педро мисливець. Рятуйте! Як вчасно, Педро мисливець. Педро соромиться. Педро, може я вийду з тобою? Будь ласка. Ти дуже поганий вовк. Я рятував бабусю. Ура! Дякую. Браво! Браво! Педро, ти молодець. Майже найгірший за мене.
дідусів корабель. Бабуся Свинка і дідусь Свин взяли Пепу і Джорджа з собою на річку. Вітаю на борту, дорогенькі. Пепо, Джордж, надіньте рятувальні жилети. На дідусевому кораблі Пепа і Джордж повинні надівати жилети. На цьому кораблі я капітан. Так точно, капітане. Так точно, капітане. Якщо капітан дідусь віддає якийсь наказ, ви його виконуєте. Якщо це не якась дурниця. Капітан дідусь ніколи не говорить дурниць. А вже ж ні, капітане дідусю. Джордж, підняти прапор. Пепо, бий склянки. Так точно, капітане. Бабусю, взяти штурвал. Так точно, капітане. Повний вперед. Повний вперед. Може, трохи сповільнися, дідусю Свин? Згоден, бабусю Свинько. Не хочу витратити все пальто. Дідусю, мені подобалося йти швидко. Не сумуй, Пепо, ще буде й швидко. Гляньте, ще один корабель. Це дідусь пес. Він узяв Денні з собою на річку. Агов на кораблі, дідусю пес. Вітаю тебе, дідусю Свин. Привіт, Денні. Привіт, Пепо. Дідусь пес – найкращий друг дідуся Свина. Дивно, що твій корабель досі може триматися на воді, дідусю пес. Він же старший за тебе. Цей старий корабель будь-коли пережене твою ржаву банку, дідусю Свин. Що ж, морський вовче, перегони. Ти програєш, морська свинко. Ви поводитесь, як малі діти. Він обізвав мене морською свинкою. Спочатку ти назвав його морським вовком. Попроси пробачення. Хай спершу він попросить. Дідусю, попроси пробачення у дідуся Свина. Він твій друг. Ні, він морська свинка, а мій човен швидший. Он як, морський вовче, до найближчого мосту. Стартуємо на три. Раз, два. Руш! Ти стартував зарано. Ну, дожени мене, морська свинко. Морський вовк! І це все, що ти можеш? Не доженеш! Я виграв! Ой-ой, у дідуся Свина закінчилося пальне. Молодець, капітане дідусю. Мабуть, я й справді поспішив. Як ми вернемось? Гляньте, ось дідусь пес. Він може взяти нас на буксир. Не хочу, щоб мене тягнув на буксирі морський вовк. А я морській свинці не пропонував. А коли ви вже виростете? Дідусю, ти повинен попросити вибачення. Вибач, що назвав тебе морським вовком. Дідусю, і ти попроси вибачення. Вибач, що назвав тебе морською свинкою. Молодці. Дідусю пес, можеш відбуксирувати нас додому, га? З превеликим задоволенням. Лови, капітане. Зловив, шкіпере. Дідусь пес і дідусь Свин – найкращі друзі. Дідусь пес буксирує дідуся Свина додому. Найголовніше, що я все-таки переміг. Дідусю Свин. Ох же цей дідусь Свин. Пепо, пий склянки. Так точно, капітане дідусь.